Телебачення – динамічний електронний вид медіа. Телебачення – це такий захопливий світ. Кожен знаходить у ньому корисну для себе інформацію. Хтось очікує на останні новини, а когось цікавлять пізнавальні передачі. Багато глядачів та глядачок захоплюються розважальними шоу, дехто підсів на серіали. Телебачення нікого не залишає без уваги. Телеведучі, диктори, шоумени викликають повагу і захоплення у глядачів. Насправді, за красивою завісою телебачення злагоджена робота великого колективу, де кожний чи кожна має бути не лише фахівцем або фахівчиною, але й ерудованою людиною, адже телевізійні програми бувають надзвичайно різними. Сучасне телебачення – це справжня скарбниця жанрів. Ми вже звикли отримувати новини саме через цей вид медіа. Більшості глядачам та глядачкам зручніше переглядати кінофільми і мультфільми не в кінотеатрі, а вдома у зручний час. Із захопливих ток-шоу та інтерв'ю ми дізнаємося про неймовірні історії і цікавих людей. А талант-шоу зачаровують унікальними здібностями учасників та учасниць у музиці, танцях, спорті і інших сферах. Наприклад, рейтингові проєкти «X-Factor», «Україна має талант», «Танцюють всі». Заставки до телепередач створюють з метою привернути увагу глядачів та глядачок та емоційно налаштувати на відповідну атмосферу. Вони зазвичай складаються з музики та лаконічного відео. Інколи містять цікавий фрагмент із програми. Секрети творчих професій. Телеведучий або телеведуча – цікава творча професія, яка має багато переваг. Високі гонорари, популярність, безліч ділових контактів. Проте і вимоги до претендента чи претендентки на цю посаду високі. Талант і працьовитість, приємна зовнішність і чітка дикція, гострий розум і вихованість, уміння знаходити спільну мову з учасниками телепередачі та завойовувати їхню увагу. Коментатор. Коментатор має достатній досвід та знання з теми, про яку говорить. Він роз'яснює складні питання, об'єктивно викладає різні точки зору і висловлює власні думки. Шоумен. Це ведучий масових розважальних передач, вікторин, конкурсів, ігор і ток-шоу. Ерудований, артистичний, дотепний, доброзичливий, завжди з широкою посмішкою, виразною мімікою і жестикуляцією, він робить телебачення яскравим і веселим. Модератор збирає за круглим столом прихильників різних, часом протилежних думок, а сам зберігає нейтральність, поводиться виважено і скеровує бесіду в певне русло. Телеоператор. Він фільмує все, що глядач бачить на екрані. У ньому мають поєднуватись художник, технік, комп'ютерник. Адже він має зафільмувати персонажів з найвигіднішого ракурсу, врахувати освітлення, розташування в кадрі кольорових плям. Разом з тим, налаштувати камеру, сучасну цифрову техніку і керувати нею так, щоб забезпечити виразну композицію кадру. А якщо камера переносна, то й утримати важку техніку на плечі. Монтажники або режисери монтажу, наче справжні чарівники, з'єднують всі частини відзнятого матеріалу в одну історію. Особлива роль на телебаченні у художника-постановника, дизайнера та декоратора. Ці фахівці та фахівчині залишаються за кадром, проте результати їхньої творчості завжди бачать глядачі. Насамперед, це оформлення студій, передач, анонсів. Захопливим процесом є зйомка телесеріалів. До неї залучають популярних акторів та акторок та за потреби каскадерів. Часто замість справжнього фону використовують хромакей – зелений фон, що дає змогу замінити його згодом на будь-який інший – історичний, фантастичний тощо.
Світ телебачення складний і водночас цікавий. І тільки справжні майстри своєї справи можуть зробити так, щоб глядачі та глядачки навіть не здогадувались, якою копіткою працею досягається на телебаченні враження легкості і професійної довершеності. Мистецька скарбничка. Телебачення – це засіб масової інформації, вид динамічних медіа з виробництва і поширення аудіовізуальних програм і передач. Телепрограма – це об'єднана творчою ідеєю сукупність передач, яка має постійну назву і транслюється в ефірі з певною періодичністю. Телепередача – це змістовно завершена частина телепрограми, що має відповідну назву, обсяг трансляції, авторський знак і може бути використана незалежно від інших частин програми. Ток-шоу – це телепередачі розмовного жанру, де кілька запрошених учасників обговорюють запропоновану тему в присутності і за участі глядачів у студії. Дякую за перегляд. До зустрічі!